8 серпня відзначають Міжнародний день офтальмології. Святкування цієї дати присвячене питанням збереження та відновлення зору, адже сучасний світ цифровізації має свій не завжди позитивний вплив на людський організм. Офтальмологія – це дуже така велика наука, про неї дуже много можна говорити всякого. Але хочеться звернути увагу насамперед на те, що в теперішній час берегти зір – це основна задача кожної людини, адже період зараз такий, що в нас була пандемія по ковіду, дуже багато гаджетів у нас є. В період такий, такого бурного розвитку науково-технічного прогресу, коли все комп'ютеризовано, коли ми без цих цифрових іграшок нікуди, без них нікуди. Берегти зір потрібно з дитинства. Шановні батьки, і звертаюся до всіх краян, за цим дуже треба слідкувати і піклуватися про це. Тому з цього виходять такі основні правила збереження очей. По-перше, це контроль гаджетів. Це має бути у здорової дитини два рази по півгодини з великою перервою. Чим молодша дитина, тим це має бути 15 хвилин, 20 хвилин. Поступово збільшуємо час до години в день, це при тому, що очі є здорові. Якщо вже сталося так, що дитинка ваша в окулярах, то це взагалі треба робити дуже дозовано або взагалі при можливості заборонити. Проте, якщо частої взаємодії з гаджетами не уникнути, адже хтось дистанційно працює, а хтось навчається, то лікар радить дотримуватися наступних порад. По-перше, треба капати захисні каплі. Ці каплі, які зараз пропонує сучасний світ, це каплі з гіалуроновою кислотою. Вони без консервантів, вони можуть капатися довготривало і місяць, і два, і три, кому скільки треба, по потребі. Вони роблять на оці захисну плівку. По-друге, є в нас існує правило трьох двадцяток, це знають усі офтальмологи світу. Правило трьох двадцяток заключається в тому, що дитина і будь-хто 20 хвилин може сидіти, дивитися в екран, потім на 20 секунд стає біля скла, біля вікна і дивиться через вікно на 20 фунтів. То, грубо говоря, 6 метрів. Якщо правило цих трьох двадцяток дотримуватися, то навантаження на зір не буде, це все буде дозовано. Не менш важливу роль відіграє осанка. Людина мусить сидіти перед екраном, не склонивши шию, не згорбившись, а рівно. Має бути екран 70 см від очей, бажано. І екран має бути повернутий задом до вікна. Тобто, якщо екран напроти вікна, це відблиски додатково йдуть, і це негативно сказується на очах. Харчування для здоров'я очей теж займає не останнє місце. Харчуватися треба збалансовано, здорово, звичайно. Що стосується очей, то це є всі зелені овочі. Це болгарський перець, це капуста, це шпинат, це кінза, петрушка. Тут всюди є лютеїн, зеаксантин, який потрібен для доброї роботи зорового аналізатора. Фрукти. Яблука, чорниця, лохина, малина, ягоди особливо добре впливають. Варто зазначити, що шкідливі звички негативно відображаються на здоров'ї людини. Куріння впливає на зір, тому, дорогі люди, дорогі краяни, обмежуйтеся в цьому. Або взагалі не куріть, ведіть здоровий спосіб життя, і тоді буде все добре. Лікарі-офтальмологи – представники надзвичайно важливої професії, адже вони допомагають нам бачити цей світ з усіма його барвами та допомагають зберегти наші очі від згубного впливу, адже очі – це дзеркало душі.